Олива розбрату – основа для виготовлення пально-мастильних матеріалів стала причиною справжнього детективу на Дніпропетровщині, начебто. Працівники обласної фіскальної служби намагаються привласнити імпортовану базову оливу вартістю понад 7 мільйонів доларів. Мої колеги з'ясовували ситуацію. 29-річний Кирило Суворов перестав відповідати на телефонні дзвінки 27 травня. Родичі молодого підприємця навіть не підозрювали, що виклик Кирила до податкової обернеться зникненням молодика майже на місяць. Приїхала нова поліція, к ним домой искали Кирила. Кирил був зовсім в другому місці, вони вместе з цим братом сіли, поїхали. Ну, я не буду утверждати, як там, що произошло. Тобто, вони його посадили в машину і увезли. Через два дні буквально приїхали к старшому брату і потребували документи, паспорт і ідентифікаційний код. На мої заявлення, на заявлення адвоката сім'ї относительно того, що дайте, предоставьте можливість пообщатися з Кириллом, в якому стані знаходиться, то есть принуждали його каким-то действиям или нет, отвечали категорически отказом. То есть, что с человеком, где он находится, это неизвестно. Дмитро – компаньон Кирила в бізнесі. Чоловіки разом керують компанію «Soft Oil». Дніпровська фірма підписала контракт на імпорт базової оливи, яку використовують для виготовлення паливно-мастильних матеріалів. Близько 11,5 тисяч тонн оливи прибуло до Миколаївського порту 21 та 23 травня. Їх успішно розмитнили. До бюджету підприємці сплатили понад 8 мільйонів гривень митного податку. За кілька днів Кирило Суворов зник. 29 мая я узнаю, що на груз був наложений арест суддею Жовтневого районного суда города Днепропетровска по ходатайству налоговой милиции. О том, что в этом уголовном деле допрошен Суворов Кирилл как свидетель. По сути, это как рейдерский захват. Да? То есть человека изолируют из общества, куда-то его помещают, непонятно куда, подвал, камеры, либо же, не знаю, другое какое-то помещение. И путем, не знаю, насилия психологического, физического, принуждают подписывать определенные документы. Дніпровські податківці діяли надзвичайно спритно. Для отримання потрібного рішення про арешт вантажу їм знадобилося усього доба. Головний аргумент у суді – згадана компанія має ознаки фіктивності. Втім, рішення про арешт суд ухвалив без жодних доказів. Дії податкової міліції в рамках цього кримінального провадження містять в собі низку порушень кримінального процесу. В тому числі, по-перше, це відсутність доказів. Тобто будь-які заяви та клопотання, які подавалися до суду, вони містять лише твердження, проте якихось документів чи доказів на підтвердження твердження немає. Хлопці, якого майже місяць силою утримували в одному з таборів відпочинку міста, вдається вирватися з полону. Друзям та родичам розповідає, викрадення його організували працівники ДФС Дніпропетровської області. Зараз хлопець змушений переховуватися. Угрози були в мою сторону, угрожали мені. А хто угрожав? Сотрудники налогової поліції. Справа набула розголосу у місцевих ЗМІ. Та зрештою самі податківці не приховують, що утримували Кирила. Організатор викрадення Сергій Пеньков – перший заступник начальника головного управління ДФС Дніпропетровщини. Ми його могли вивезти куди і закрити, в підвал, ще где-то. Но ми розуміємо, що це завтра, вот це все буде розворот в отношении нас, що ми там його содержимо. Ми його просто селим на одну із баз відпочинку возле міста Дніпра. І нікуди не прийде, просто він там живе. Ми намагалися особисто розпитати Пенькова про методи роботи обласної податкової. Однак далі прохідної ДФС пройти не змогли, навіть попри надісланий до установи запит. Ну, я доповів керівництву, і вони сказали, що ми в курсі цього. Ми направили в Київ, і без згоди Києва не можемо надати інформацію. Утримання проти волі Пеньков називає програмою захисту свідків. Проте ані ухвал, ані постанов і взагалі будь-яких згадок у документах по справі, де б ця програма згадувалася, немає. Держбюро розслідувань за фактом викрадення людини відкрило кримінальне провадження. З корисливих мотивів було викрадено керівника підприємства «Soft Oil». За поширеною інформацією, його утримували у заміському будинку протягом 23 днів, після чого йому вдалося покинути місце незаконного утримання. Кінцева мета фіскалів, як з'ясували захисники, – привласнення того самого вантажу базової оливи вартістю 7 мільйонів доларів. І спроби захопити товар тривають. Подано заяву до Державного бюро розслідування Миколаївського регіону, які зареєстрували кримінальне провадження за фактом перевищення влади або службових повноважень. На території, де олива нині зберігається, не минає й дня без візиту слідчих, прокуратури та податкової. Втім, на яких підставах і що саме за слідчі дії вони проводять, залишається загадкою для постраждалої сторони.
Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал «Інтер».